Святим Духом, з Духом Твоїм святим. Слава Тобі, Господи, Богом, з Духом Твоїм святим. Амінь. Вони посадять воду Духом Твоїм святим. Відпадає всі, що доторкаються, причащаються, намазуються, освячено, здоров'я, очищений і благословен. І спаси Господа Богом бережання народ, що захоронив і покров своєму мирі. Даруй йому все, що просить на спасіння і життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами, видимими і невидимими, славило Святе Пресвяте ім'я, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас, і на віки віків.